бюджет стає і гірший, і важчий. Держава, на жаль, не виконує своїх зобов'язань перед громадами. Згідно закону, держава делегує областям, районам делеговані повноваження, на які відповідно мали бути забезпечені ці делеговані повноваження фінансовим ресурсом. Натомість цього не відбувається, і власне тому в нас з'являється заборгованість перед вчителями, лікарями, працівниками культури, бюджетниками. Міські, сільські, селищні, обласні бюджети зі своїх власних надходжень зобов'язані погашати ці кошти своїх власних надходжень, які б мали направляти на свої повноваження, які їм делегувала громада, натомість цього не робиться. І тому ми не маємо бюджету розвитку, а ми дійсно маємо бюджет, важко навіть сказати, тут дуже багато визначень цього бюджету було дано, я навіть не буду сказати. Це дуже складний, важкий бюджет. Але є декілька позитивних моментів, я хочу сказати про один. Один позитивний момент є в тому, що цього року в державному бюджеті кошти на ремонт комунальних доріг розподілені таким чином, що вони доходять вже до району. Тобто сьогодні, думаю, вже кожен голова районної ради, також депутати знають, що кожен район є розподілений і має певну кількість коштів на ремонт комунальних доріг. Я вважаю, це справедливо, це нормально, що в районах все ж таки краще знають, в якому селі краще комунальних ремонтувати. Певні кошти будуть і на місто Тернопіль, і на обласний бюджет. Тому цих коштів на слідчий рік буде більше, ніж цього року. Цього року у нас було 22 мільйони, 6 мільйонів у нас постанови Кабінету міністрів зняли, тобто 24. А наступний планується, якщо додати цю цифру, планується 48,7 мільйонів. Тобто це є той позитивний момент, за який ми можемо десь подякувати державному бюджету за його прийняття.